знову! Ну чому? Ні! Ой, ти вдарилася, біднесенька! Мишко, залиш її! Я візьму тебе до себе, буду доглядати, і ти одужаєш! Ти що, не маєш що робити? Навіщо тобі ці клопоти? Але ж їй боляче, і хтось має їй допомогти! Мишко, ми йдемо на пляж. Давай з нами. Ідіть без мене. Я не можу залишити Бусю саму. То ти проміняла нас, своїх друзів, на це страховисько? Ну навіщо ти так? Вона хвора. Усе зрозуміло. Нянькайся зі своєю Бусею. Зайчику, ходімо. Мишко, що сталося? Моя Буся, вона зникла! Я знала, що усе так закінчиться. Ось тобі і подяка. Вона вже одужала і раптом я дивлюся, а замість неї щось незрозуміле. Ну, заспокойся. Покажи, що там таке. Так. Мишко, не засмучуйся. Ти усе робила правильно. Зачекай ще трохи. Ну-ну, чекай. Ой, ти хто? Бусю, це ти? Я така рада! Друзі, дивіться! Моя Буся повернулася! Твоя Буся? Ти жартуєш? Оце так! Хто б міг подумати? А була такою не дуже гарною! Для мене вона завжди була красунею! Добре серце зуміє побачити красу кожному. Кожен з нас є неповторним.